Всім привіт! Ви на каналі Пафі Баня. Мене звати Катерина. Я майстриня та дизайнер іграшок Амігурумі. І до вашої уваги я пропоную переглянути мій 13-й влог за 2024 рік. Тут про моє вязальне життя та не тільки. Цей 13-й влог я хочу розпочати із дуже великої кількості розпаковок. Ми минулий тиждень були не вдома, відпочивали у родичів, і про це вже є попередній блог. Якщо ви його не бачили, можете переглянути відео про нашу міні-відпустку і хто в мене зв'язався за той тиждень. Але за цей час, що нас не було вдома, у мене накопилося дуже-дуже багато посилочок. Я нарахувала їх 5 штук. 5 посилочок, із них одну я об'єднала всі посилочки із AliExpress в одну п'яту посилку. Тому я розпочну цей влог із великої кількості розпаковок, тому що те, що я замовила, мені вже дуже потрібно для роботи. Відповідно, я маю це вже сьогодні все розпакувати і показати вам, і взяти у роботу. Влоги я роблю великі. Зазвичай вони не менше години, тому у вас є багато часу, щоб у приємній компанії зі мною пов'язати та випити смачної кави чи чаю. Отже, приємного перегляду і давайте розпаковуватись. І розпочнемо розпаковку із... із ось цього. Це я робила велике оптове замовлення пряжі. Зараз, після цих слів, зазвичай мене просять дати посилання туди, де я роблю оптове замовлення пряжі. Сайт простий, vizel.com.ua, це Одеса, 7 кілометр. Вони на сайті, в них є товар, ви вибираєте. Єдиний нюанс, що вони відправляють пряжу пакунками, тобто по 5 штук одного кольору. Це я зараз кажу за пряжу Himalaya Dolphin Baby, яку я використовую для іграшок. І ціна вашого замовлення має бути не менше, ніж 100 доларів. Тому оцініть, наскільки вам воно потрібно витратити не менше 100 доларів, щоб отримати пряжу. Тут у мене, ще раз покажу, ось так виглядає 4,5 тисячі гривень, плюс доставка. Доставка, до речі, доставка Укрпоштою обійшлася всього-навсього 70 гривень. Ось так. Скільки б це було новою поштою, я боюся навіть загадувати. Пряжа мені обійшлася по курсу. Вони перераховують по своєму, не дуже вигідному для нас курсу. Але мені вона обійшлася приблизно в 4500 гривень. Тут 60 моточків. І зараз будемо їх розпаковувати. Сайт, я кажу, vizel.com.ua, ви можете загуглити, або ж напишіть мені в особисті повідомлення в Instagram, і я вам тоді скину посилання. На жаль, у них зараз є якісь певні проблеми із поставками. Ну, в принципі, якщо ви замовляєте пряжу, то ви знаєте, що у всіх постачальників, у всіх дівчат, які продають пряжу, у них немає певних таких ходових кольорів. От з тих, що я пам'ятаю, це, наприклад, 351 сірий, потім 353 персиковий і ще деякі кольори, їх просто немає. І дівчата жаліються, що невідомо, коли ці кольори будуть. То ось тут, там, де я оптово замовляла, також дуже багато кольорів немає. Ви можете у Вайбері написати людині, яка продає цю пряжу, і вона вам надійшла список пряжі, яка є в наявності. Я так і зробила, це значно полегшило вибір. Але чим мені подобається палітра Himalaya Dolphin Baby? Тим, що ти завжди можеш підібрати максимально близький схожий відтінок. Наприклад, 302 світло-жовтий або 313 жовтий.
Чесно скажу, я вважаю, що вони практично ідентичні, і замовник, ну, практично не відчує різницю, я так думаю. Ну, звісно, замовника можна попередити, що відтінок буде відрізнятися, але я вам кажу, що там 95% замовник не побачить різницю, і він згодиться на таку заміну. Так само і, наприклад, сірий колір 325-й, 344-й і 351-й. Їх можна між собою спокійно замінювати, як на мене. І зовнішній вигляд іграшки зовсім не постраждає від такої заміни. Отже, перший колір, який мені потрапив у руки, це Гімалая Долфін Бейбі, ніжно-блакитний, це номер 8306. Я не дуже часто використовую цей колір, але запас має бути, тому що в деяких іграшках він у мене трапляється. І, можливо, оскільки я працюю над морською тематикою, то я буду його використовувати у моїх морських... у моєму морському асортименті іграшок. Далі. Малиновий. Номер 324. 80-324. Дуже часто використовую цей колір на равлика із полуничкою. Полуничка у мене ось в такому кольорі. Наступний колір 80-368. Ось такий він, я не знаю, як його назвати, колір жовтку або колір соняшника. Я його використовую для в'язання жирафа мого. І, можливо, ще щось придумаю. У мене є в планах одна дівчинка із соняхами. Тому той колір мені дуже знадобиться. Так, рожевий. На жаль, у них в наявності не було 80-303. І тому я замовила як альтернативний колір. Так, 80, не бачу, здається, 319. Так, 80-319. Я цей колір люблю навіть більше, ніж 80-303. Тепер він у мене буде в великому запасі. Далі. Далі у них не було, як я вже казала, в наявності сірого кольору. Ніяких відтінків сірого не було. Був лише 80-344. Тому я замовила цей колір. Він мені дуже подобається. Я його використовую у багатьох моїх іграшках. У мене слоник зв'язаний із такої пряжі, мишок я в'язала із такої пряжі, на цьому тижні планується друга акула із такої пряжі. Далі, білий. Білий я замовила аж дві упаковки, це 10 моточків. Дуже часто користуюся білим кольором, хоча його терпіти не можу. Мені не подобається ним в'язати, мені постійно хочеться помити руки при роботі з ним, але дуже часто використовую його в іграшках. Далі у мене мій улюблений ніжно-м'ятний колір, це 80-307. На цей раз мені не переплутали, минулого разу мені переплутали і замість цього кольору надіслали насичено-м'ятний. Ось на цей раз не переплутали, і у мене є 5 моточків. Дуже часто його використовую при в'язанні равликів. Далі я замовила 5 моточків червоного. Але, якщо чесно, я не пам'ятаю, щоб я замовляла червоний саме 352. Зараз я перевірю за бумажечкою. Так, на бумажечці написано також 352. Ну, добре. Я взагалі люблю червоний 318. Якось так вийшло, що я замовила 300, мабуть, 318-го не було у них в наявності, тому я замовила 352. Якщо чесно, вони мені не дуже відрізняються.
Той випадок, коли вони практично однакові. Ну, от принаймні, якщо покласти поруч два моточка, то тоді видно різницю. А коли ти фотографуєш і відсилаєш там замовнику, то замовник по фотографії різницю не побачить. Далі. Чорний 311-й. Також досить частенько використовую його для різних елементів у іграшках. І останні кольори. Це номер 363 молочний. Також замовила дві упаковки. Це також дуже ходовий мій колір на рівні із білим. Він в мене постійно закінчується, тому на цей раз я вирішила замовити дві упаковки. Ось така у мене велика оптова закупка пряжі. Тепер лишилося десь її розмістити. Я задоволена цією покупкою, тому що у мене пряжа вже потроху закінчується, і я постійно, мені потрібно докупити то там по одному моточку. Ось тому я вирішила зробити це оптове замовлення. І зараз переходимо до другої розпаковки. Друга розпаковка – це пакувальні матеріали. Так, також досить велика коробка. Зазвичай вона ще більша. Так, дивіться, ось тут я замовляю мої пакувальні матеріали. Сайт «Упаковочка», «Упак», «Київ.UA». Ну, ви в гуглі просто введіть «Упаковочка», і воно вам одразу видасть, я думаю, перший сайт. Так, отже, що я замовляла? Я замовила два види коробочок. Перший вид коробочки – це 30x15x9 см. Це мої стандартні коробочки під мої класичні стандартні іграшки 30 см. Ось вони ось такі розкладені. В розкладеному вигляді їх треба буде перед використанням збирати. Замовила 20 таких коробочок. Вони у мене постійно закінчуються і постійно приходиться замовляти іще. Також на пробу замовила тут по згину видно, яка ця коробочка буде за розміром. Ось така не дуже велика, але височенька, ширина її. Це розмір коробки 19x15x10 см. Замовила на пробу. Хочу спробувати в таких коробочках відправляти равликів і інші невеличкі, трішки менші за мої стандартні іграшки. Далі я замовила, здається, 20 штук. Так, 20 штук кур'єрських пакетів. Ось такого розміру, 30x40. І, здається, я промахнулася із розміром. Я замовляла їх, так, я промахнулася із розміром. Це вже я бачу 100%. Я їх замовляла під ось ті перші коробочки великі. Ну, тобто я пакую іграшку в коробочку, а потім назовні ще одягаю кур'єрський пакет. Ось. Це я трішки промахнулася із розміром. Ну, нічого, в мене ще є з попереднього замовлення. І ще я замовила наліпочки. Перші наліпочки. Я не буду їх розгортати. Чи розгорнути? Я їх все одно буду використовувати, тому розгорну і покажу, які вони є вживу. Ось такі наліпочки Made in Ukraine. Крафтові. Мені подобається ось такий крафтовий зістарений такий стиль. Дуже мені подобається, тому я їх замовляю. І другі Handmade with Love. Ось такі. Також дуже гарні.
бо мої з попереднього замовлення вже закінчилися. Ось така друга закупочка моя. Зараз я зміню ракурс, тому що наступна закупочка у мене меншенька, і мені не треба вже показувати вам ці великі пакувани. Ось тому я змінюю ракурс і знову підключуся, буду показувати наступні розпаковочки. Ось ці квіти я вам вже показувала у попередньому влозі, але вже покажу знову з усіма моїми покупочками. Штучні квіти, дуже якісно зроблені, можна використовувати для декору свого робочого місця, оселі, будинку. Ось, у мене такі квіти стоятимуть у вбиральні, тому що в мене там є тумбочка, на тій тумбочці стоїть ваза, і довгий час там стояла гілочка, також штучна, новорічна там ялиночка із прикрасами. І я вирішила, що я хочу замінити новорічні прикраси на щось таке весняне. Звісно, що у вбиральні я не можу поставити справжні квіти, тому ось такий варіант із AliExpress. Мені здається, він просто чудовий. У мене там є ще одна така гілочка, я вам вже її показувала. На цей раз вирішила не брати. Квіточки схожі на піони. Мені дуже подобається, як воно виглядає, і разом також можна інколи використовувати їх в кадрі. Наприклад, у мене тут стоїть штатив, і я ніяким чином не можу з кадру прибрати ось ці ніжки. Тобто я можу наблизити кадр, тоді ці ніжки видно не буде. Але мені не завжди потрібно наближати кадр, і тому можна на місце цих ніжок від штативу закріплювати квітки, і це буде досить гарно у кадрі. Також мені прийшли колечка для брязкалець. Ось такі колечка, 10 штук. Дуже якісні, дуже гарно зашліфовані, гладесенькі. Якщо потрібно, якщо я не забуду, я додам в опис до цього відео посилання там на продавця цих колечок. Я вже замовляю там не перший раз, і мені дуже подобається якість. За розміром вони мають бути або 55, або 60 мм, точно не пам'ятаю. І прийшли знову мені прийшли очі 12 мм, тому що попередні я всі, майже всі, я використала на 8 ніжок. Ось ці вставки знову різнокольорові, всі-всі кольори є. Ось очі, ну це той самий продавець, ті самі очі. Тому я задоволена цією покупкою. Ще у мене лишилося ось дві розпаковочки. Це пряжу я замовляла під замовлення моє наступне. Катерина пряжа для в'язання. Посилання додам в дописі до цього відео. Три моточка пряжі. Це в нас салатовий 350. Я обожнюю цей колір. Він мені неймовірно подобається. Цей колір замовила просто так, щоб був. Для роботи він мені зараз не потрібний, але на майбутнє у мене є на нього деякі плани. І ці два моточка я замовила для замовлення мого. Так, це 331 зелений і 356. 356, він мені як якась орхідея. Також замовила очі. Очі 20 мм рожеві. Про це замовлення я вже вам готова розповісти, але трішечки ще пізніше. І тут у мене знаходиться якраз на це замовлення вишивки по
посилання, де я замовляю вишивку на іграшки, я також залишу в дописі до цього відео. Ось такі дві вишивки у мене є. Ой. Так, і ще я хочу вам показати, що у мене зараз готово за вчорашній день і за сьогоднішній, і над чим я буду сьогодні працювати. Тому що по розпаковочкам це вже все. До речі, я із AliExpress чекаю ще на поставку очей 20 мм, і здається, це все більше із AliExpress я поки що нічого не замовляла. Так, над чим я зараз працюю? Перше моє замовлення із експрес-доставкою – це ось цей астронавт. Я вже вчора дов'язала всі елементи на нього. Сьогодні потрібно його лише зібрати. І можна, в принципі, зробити пару фотографій, запакувати і відправити. Тому що робота над ним вже практично завершена. Він у мене в першу чергу зараз буде, по завершенню цього підключення я завершу роботу над цим астронавтом. Що хочу сказати? Вчора я над ним просто плакала, тому що тут суглоби. І в мене, я не знаю, що в мене вчора трапилось, я просто не могла закріпити йому ноги. Там суглоби 25 мм, і я і так, я перепортила 3 заглушки, і вже на останній мені вдалося їх закріпити. Для себе я зрозуміла, що з суглобами я працювати більше не хочу, просто от не хочу. У мене є 3 чи 2 іграшки, ну, точно пам'ятаю, точно знаю, що це астронавт, точно знаю, що це прибулець із суглобами, і, здається, в мене ще є одна лялька, вона також на суглобах. От 3 іграшки, і я хочу вилучити з асортименту можливість їх робити на суглобах. Можливо, залишити лише руки на суглобах, а ноги точно ні. Ну, тому що я реально вчора витратила, ну, десь, мабуть, годину, а скільки я нервів спортила на те, щоб поставити ці суглоби, це не передати, це не описати і не передати словами. Що я хочу? Я хочу знайти час і перев'язати ці іграшки, але без використання суглобів. Тобто, щоб мої замовники не бачили, що в них ось так гортаються руки, обертаються, верніше, руки і ноги, і вони не бачили, що в цих іграшках стоять суглоби. Ну, тому що я не можу з ними працювати. Якщо хтось може, то це не я. Або ж замінити їх на шплінти, але зі шплінтами мене зупиняє те, що це у мене іграшки ігрові, шплінти дерев'яні, припрані, оця, не знаю, як правильно її назвати, заглушка, шайбочка дерев'яна, вона може просто розвалитися. І мене це дуже сильно зупиняє. Не знаю, що робити. Скоріше, нитяне кріплення я не використовую в своїх іграшках, мені воно також не подобається. Я люблю ув'язувати або, в крайньому випадку, пришивати ручки і ніжки. Ось, а це були створені, я не знаю, випадково, скажімо так, була створена серія іграшок на суглобах, про що я вже дуже давно шкодую, що я там використала ці суглоби і тепер з ними так мучаюсь. Так. Астронавт сьогодні закінчую і потім покажу вам вже повністю його готового і зібраного. Друге моє замовлення, до речі, астронавт летить до Америки. Друге моє замовлення, яке практично готове, також це
равлик із баклажанчиком. Баклажанчик я вчора зв'язала, лишилося його трішки дооформити. Такий класний вийшов, такий пузатий баклажанчик. І лишилося дов'язати тіло равлика, ну і звісно, що зробити ці всі вишивки, утяжки і зібрати. Дивлячись на цей баклажанчик, мені чомусь захотілося зв'язати іграшку із моєї серії Happy Plant. Такого баклажанчика з ось таким от пузиком. Пузатенького такого баклажанчика з ручками, з ніжками і з веселими очками. Ну, коротше, така от у мене ідея є. Я не знаю, можливо, як знайду час, то щось буду думати. Равлика також планую зараз закінчити. Ну що, я вже так багато згадувала про це замовлення, що я нарешті вам готова розказати цю історію. У мене вже, якщо чесно, заплітається язик, тому що я зняла зараз дуже багато відео і розпаковки, і про ці іграшки показала. Але мені вже потрібно працювати над тим замовленням, тому я маю вам розказати про нього, показати на нього пряжу і почати над ним, власне, працювати. Так, зараз я зберу пряжу і покажу вам, і все розкажу. Ну що, я готова розповідати. Це було тиждень назад. Якраз як я був початок моєї міні-відпустки, ось термін замовлень у мене стоїть великий, і тут приходить мені повідомлення на Etsy під моїм лістингом, про де я продаю свинку у платтячку із крилами. І мені пише потенційний замовник із словами, що чи можу я зробити свинку в інших кольорах. Ні, вірніше, не так. Він пише, чи можу я зробити свинку типу зі зміною кольорів. Якось так він написав. Ну, я ж, звісно, можу. Я собі уявила, що це має бути свинка в смугастому платтячку. Чомусь я так уявила. Я кажу, так, звісно, я можу зробити вам таку свинку в такому, ну, зі смужками, все, я це можу зробити. Надсилаю, пишу, яких кольорах ви б хотіли. І він мені починає, це він, чоловік, і він мені починає перечисляти кольори. І там дуже багато було кольорів. Я думаю, так, стоп. Щось забагато кольорів, і я йому тоді кажу, добре, я ось вам палітра, виберіть, будь ласка, кольори, які ви хочете. І він мені надіслав номери пряжі. Це, власне, ті кольори, що він обрав, які ви бачите зараз на цьому відео. Як ви бачите, кольори досить цікаві. Я, до речі, забула покласти сюди ще один відтінок червоного, ось той 52-й, більш темніший червоний, він також має бути в цій палітрі. Ось. Я так думаю, ну добре, це цікаво. Починаємо далі спілкуватися з ним. Я у нього уточнюю. Тобто ви хочете свинку у смугастому платтячку, правильно? Він мені пише, ні, ви не зрозуміли. Я хочу смугасту свинку у смугастому платтячку. Тобто це має бути ось з цих кольорів повністю смугаста свинка. Я думаю, так, це цікаво. Я такого ще не робила. Ну, зрештою, я сказала, добре, я готова зробити таке цікаве нестандартне замовлення. Але це буде трішки довше, ніж зазвичай, тому що в мене якби тиждень відпустки була. Я йому кажу, за три тижні я вам зроблю. Він пише, добре, але мені потрібно дві свинки. На цьому ми і зупинилися. Коротше, йому потрібно дві свинки ось в цих кольорах. У однієї свинки будуть рожеві очки. У другої свинки будуть
фіолетові очки. У свинок буде вишивка. Також я зробила її рожевою і фіолетовою під очки. І, ну, власне, ось таке цікаве у мене замовлення. Потім він його сплатив. Ось, і після цього він ще мені написав таку цікаву історію. Виявляється, що він, я так розумію, власник якоїсь ферми, де вирощують ось цих свинок. Він дуже любить свинок, і він приймає участь у щорічному конкурсі ось цих серед власників ферм. І він мені пише: мені дуже потрібні ці свинки. Це будуть мої талісмани, бо я дуже хочу в цьому році, це буде в червні цей конкурс, я хочу в цьому році зайняти перше місце. Я ще вам не доказала, у цих свинок буде вишивка. Вишивка на ручках, ніжках і на щічках. На ручках мають бути червоні, ніжках червоні сердечка. А на щічках зелений, я не знаю, як сказати українською мовою, мабуть, українською мовою це звучить зовсім по-іншому, але клевір, оцей щасливий клевір. Боже, треба загуглити, як буде українською мовою клевір. Отже, ось таке цікаве замовлення у мене. І, наскільки я зрозуміла, ось ці от імена, це так звати його свинок. Тих, які будуть приймати участь в цьому конкурсі. Я чесно скажу, я боюся приступати до цього замовлення, але вже потрібно щось починати робити, тому що він мені вже вчора писав, що він дуже чекає, де там його свинки. І я така, я проігнорувала його, мені дуже соромно, треба йому, можливо, щось написати, але я хочу сьогодні трішки пов'язати, визначитися із послідовністю кольорів і надіслати йому фотографію на затвердження, тому що, ну, це таке замовлення, де я буду постійно йому надсилати, мабуть, фотографії, бо я хочу, щоб він залишився задоволений. І якби найвідповідальніше в цьому всьому те, що він сам не знає, що він хоче. Я його попросила надіслати мені фотоприклад, як він собі це уявляє. Можливо, він десь бачив щось схоже, але він написав, що просто зробіть їх смугастими. Він типу сказав, щоб зміна кольорів була або по спіралі, або спіралькою, або просто смугами. І надіслав номери пряжі. Тому буду щось сьогодні з цього творити. Щось видумувати, щось творити. Хочу вже почати. Ось таке цікаве у мене замовлення. Потім буду вам підключатися, показувати, що у мене зв'язалося, як ці свинки виглядатимуть. До речі, в них там крила мають бути. Крила також мають бути смугасті. Ох, я не знаю, буду працювати, щось буду придумувати. Гарного вам тижня, гарної погоди і гарних новин. Ну що, мій робочий день практично закінчився. Лишилось тільки трішки часу на те, щоб зняти ось це відео і відфотографувати те, що я сьогодні зробила. Я сьогодні зібрала равлика із баклажаном. Ось такий він вийшов. Дуже мені подобається. Я його в'язала лише один раз, коли створювала майстер-клас. І ось у мене замовили другого такого. Це дуже приємно. Я люблю, коли замовляють різні іграшки, а не постійно одних і тих самих равликів із квіточками чи равликів із полуничками. Ось. І закінчила я, зібрала астронавта.
На жаль, не встигаю зробити сьогодні відправку, тому що вже пів четвертого, лишається час тільки на фотографування, і потім побіжу за донькою у садочок. Здавалося б, що за півгодинки можна спакувати і відправити, але у мене експрес-доставка, це мені ще і ще потрібно роздрукувати вітальну листівку, дуже багато чого роздрукувати, різні супровідні документи. Тому не хочу поспішати, щоб не наробити помилок у відправці, тим паче, що час мені ще дозволяє. Ще треба почистити ці іграшки знову від цих ниточок наповнювача, який вилазить під час перешивання деталей. І зараз вам покажу ось те кольорове замовлення, що я зв'язала. Так, а прив'язала я ось таку частину. Вирішила, що це буде свинка із фіолетовим сердечком і фіолетовими очима. Я спеціально відклала відправку, тому що хотіла сьогодні повністю закінчити ось цей етап свинки і відправити замовнику, щоб він зацінив, сказав, чи йому подобається. Я не знаю, мені важко сказати, чи мені таке подобається. Воно якесь виходить дивне. Це наче, знаєте, свинка в якомусь кольоровому костюмі із спідницею. Ну от я не уявляю, як в неї ще буде тут кольорова голова. От хочу бити, я не розумію, як воно буде виглядати. Але головне, щоб замовник був задоволений, сказав, що його все влаштовує, і я могла продовжувати далі роботу. Бо перев'язувати це діло мені щось не дуже хочеться, але я використала всі ті кольори, які він вказав. Тому, що сказати, він сам так обрав. Спідничку спеціально зробила в фіолетовому кольорі, підігнала так кольори, щоб спідничка була фіолетова. А для другої свинки я зміню послідовність кольорів так, щоб спідничка була рожева. Тобто спідничка буде рожева, сердечко буде рожеве і рожеві оченята. І мені здається, що воно тоді буде досить симпатично. Можливо, ще коли буду в'язати вушка, вони також будуть в одному кольорі, то я спробую, щоб вони також були або чисто фіолетові, або чисто рожеві. Так, головне зараз отримати добро від замовника. Як пройшов перший день садочку? Все добре. Все добре? Так. Да. Олена Анатоліївна навіть не сварилася через частики. Не сварилася? Чого вона мала сваритися? Тому що коли я сплю, можу гратися, але сьогодні не гра. Ясно. Не ваша група? Ще вирішила погуляти. Так скучила за садочком, що після садочка ще гуляє. Мавпиня. А мене обрадувала наша Алла Анатоліївна тим, що у нас в садочку дітки хворіють на вітрянку. Привіт, дівчатка! Сьогодні в нас вівторок, 14 травня, вже пів четвертого, і мені вже, власне, потрібно вибігати. Спершу на пошту занести мої вчорашні готові іграшки на відправку, і потім бігти за Кірою у садочок. Після садочка у нас біготня по гурткам. Спершу один гурток, потім другий. Та й таке, тому я зараз постараюся дуже швидко, без зайвої балаканини, адже я вчора вам набалакала аж на 45 хвилин, тому сьогодні постараюся швиденько показати, що я зробила за сьогодні. І перше, що я покажу, це я покажу свинку.
Ось така вона весела. Виходить. А я спеціально так не підганяла. Це так співпало, що носик у неї якраз на тому самому рядочку, того самого кольору, що і спідничка фіолетовому, тому я вирішила носик їй, вірніше, цей п'ятачок робити так само фіолетовим. Вже зробила їй утяжку і змінила колір очей. Спершу думала ставити тут фіолетові очі, але через те, що п'ятачок також вийшов фіолетового кольору, я не хочу, щоб воно зливалося, і тому вирішила все-таки зробити тут світло-рожевий колір очей. Також зміню те, що вишивка в неї буде також не фіолетова, а світло-рожева. А вушка будуть у ось такому яскраво-синьому кольорі. Як ви вже зрозуміли, моєму замовнику все сподобалося. Він вчора надіслав просто великими капслоком Adorable. Окей. Якщо тобі сподобалося, то в'яжемо далі. До другої свинки ще не приступала. Трішки вирішила від свинок півдня буквально відпочити. Завтра вже почну в'язати другу. Від свинок хотіла відпочити із акулятком, але я дійшла до етапу, коли мені потрібно знімати відео, і я згадала, що в мене в жахливому стані нігті. І якщо знімати влоги, я собі дозволяю з такими нігтями. Ну, вибачте мене за це. Ось, але що я можу зробити, якщо я зараз не можу зробити собі нігті? То знімати майстер-клас, на жаль, я не можу собі дозволити із поганими, негарними, обдертими нігтями. Тому майстер-клас відклала до четверга. В четвер поїду, зроблю, сподіваюся, якщо нічого не зміниться, до сестрички поїду, зроблю собі гарні нігті. Тому від свинок я відпочивала, закінчуючи фламінго. І ви подивіться тільки на цю красуню. Боже, яка вона мила, я просто не можу. Ну, просто хоч бери і собі, лишай цю іграшку. Вона дуже мила, дуже мені подобається, як вийшла ця фламінго із Софті. Ну, просто. Просто якась як колекційна іграшка. Скільки я її робила, я не подивилася по влогам. Мені лінь, якщо чесно, гортати мої влоги і дивитися, шукати, коли я її почала. Але по відчуттям я робила її дуже-дуже довго. Десь, мабуть, із середини березня. Ну, 2 місяці потрошку я її в'язала. Така собі у мене швидкість в'язання іграшок на наявність не дуже. Але нічого, я задоволена, що в мене нарешті вона готова. Настільки задоволена, що в мене сверблять руки, щоб не почати в'язати іще одне фламінго у бузковому кольорі, світло-фіолетовому бузковому такому кольорі. У мене декілька моточків таких є. Мене зупиняє те, що це якби неприродній колір для фламінго. І я сумніваюся, чи хтось її потім купить, тому що ну, рожева, це зрозуміло, фламінго такі бувають, фіолетових не буває. Тому навіть не знаю, що ви думаєте, що ви скажете в'язати в світло-фіолетовому кольорі пташку, чи краще не варто. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Тому що я вагаюся. Можливо, завтра чи післязавтра я знайду час, відфотографую її і виставлю вже на продаж на Etsy і в Instagram. Також думаю, можливо, вив'язати їй на голову якусь таку велику квіточку, можливо, троянду або, можливо, навіть корону. Не знаю, варто, не варто, ще думаю. Можливо, в жовтому кольорі зробити отак от набік корону. Мені здається, це було б цікаво. І також я попрацювала трішки над майстер-класом на пуфіків, на моїх авторських зайчиків, який,
зараз у мене на стадії перегляду, доопрацювання, додавання якихось нових елементів. Ось, скажімо так, майстер-клас 2.0. Доробила зайчику вуса і зв'язала йому вушка. Дівчинці я нічого не встигла доробити, вона як була, так і лишилася. Дівчинці вирішила вуса не робити. Мені здається, що краще її залишити без вусів. Так буде краще. Цим зайчикам лишилося хлопчику зв'язати шортики чи штанці, я ще не, до кінця не вирішила. Залишилося їм зробити взуття. Хлопчику планую зробити а-ля такі кросівочки, а дівчинці якісь такі як туфельки, балетки із квіточками. І також їм лишилося зв'язати дівчинці ще. Я ще до кінця не вирішила, це будуть бантики чи також квіточки біля вушка. І їм лишилося зв'язати по марквинці. Ось так. І, в принципі, можна буде цей майстер-клас переглядати, додавати фотографії і заміняти. Бо я той з продажу не виводила, просто зараз працюю над доповненнями. І потім просто заміню один майстер-клас на другий. Так, власне, це все. Все, що я сьогодні напрацювала. Тому до завтра! Відключилась показати вам мій прогрес по свинкам. Першу свинку я практично вже закінчила, лишилися лише деталі декору. Зробила вишивку, ось такі сердечка їй, як просив замовник. На щічках він хоче, я так і не загуглила, як буде українською мовою клевер. Ось листочки клеверу. Єдине, що я так і не зрозуміла, він хоче трилистник чи чотирилистник. Мабуть, все-таки чотирилистник. Я його запитала. Поки що якоїсь внятної відповіді я не отримала. А в мене зараз дуже поганий інтернет. Вірніше, стаціонарного інтернету немає взагалі з ночі. А мобільний інтернет просто нічого не тягне. Я йому пишу, я відправила 10 повідомлень, ну, вірніше, я відправила одне повідомлення, мені прийшло сповіщення, що не доставлено, я його ще раз відправила, другий, третій, 10 разів так відправляла, і все писало, що не відправлено, а потім одночасно відправила 10 повідомлень. Потім я йому писала, що я вибачаюся, пояснювала, що в мене інтернет не працює нормально, та й таке дуже неприємно. Ще я в нього запитала, як йому свинка, тому що я дуже переймаюся. Вчора мій чоловік цю свинку якось так дивно відреагував на неї, сказав, що вона якась стрьомна, дивна, якась навіть не схожа на свинку. І мене це, знаєте, якось з одного боку замовник вибирав кольори, а не мій чоловік. Але ось ця його критика посіяла в мені таку паніку, що раптом замовнику кінцевий результат не сподобається. Тому я заново сфотографувала вже повністю готову, ну не повністю готову, але вже зібрану з утяжкою, з вушками свинку, відправила йому, спитала ще раз, чи його все влаштовує, на що він написав, що don't worry, все супер,
І йому все подобається. Ну, слава Богу. Єдине, що з цим клевером, листочками цими, я їх хотіла вишити плюшевою пряжею. Ну, типу, як ось так сердечка я вишила, тільки меншеньке, так, 4 листочка і тут гілочка вниз. Я вишила, і мені це зовсім не сподобалось. Думаю взяти Yarnart джинс, знайти якийсь безкоштовний коротенький майстер-клас на Ютубі і вирізати із джинсу ці листочки і пришити їх. Можливо, навіть я розділю ниточку Yarnart джинс на тоненьку ниточку, щоб ці листочки вийшли менше. Якось так. І почала в'язати вже другу свинку. Ну, ця, мені здається, буде трішки світліша, хоча не зрозуміло. Мій чоловік ще доколупався, що чому вона така темна, чому в неї п'ятачок такий темний. Ну, так співпало, так кольори лягли, що ряд там, де п'ятачок, воно темно-фіолетове. Ну, в другої свинки буде ряд там, де п'ятачок, буде рожевенький, вона буде трішки світліша. Коротше, головне, що моєму замовнику все подобається. І головне, що не мій чоловік, мій замовник, бо він би мені точно весь мозг вивів, якби щось замовляв. Попрацювала. Та-дам! Ось така я свинюшка. Це ви щоб розуміли, я вже другий раз за сьогодні буду пилососити. Кожен раз, як я сідаю працювати, після мене ось такий свинюшник. Я нічого з цим зробити не можу. Навіть коли я оті довгі шматочки пряжі викидаю у смітничок, у мене на столі стоїть смітничок, але все одно ось це маленьке, дрібненьке після плюшевої пряжі, воно в мене постійно. Ось. Я дуже плідно сьогодні попрацювала. Я зараз зміню ракурс і вам детально розкажу про те, що в мене сьогодні зв'язалося. Взагалі у мене є робот-пилосмок, але мені подобається самі пилососити. Це відчуття, коли ти бачиш, як частинки пряжі, собачої шерсті, іншого бруду. Пилосос засмоктує, наче ти сам контролюєш, наче ти ще щось в цьому світі контролюєш. Мабуть, це якийсь психологічний діагноз, я не знаю. Але мені подобається самій пилососити після своєї роботи свою квартиру. Я, до речі, знайшла в своєму телефоні, вірніше, навіть не те, щоб я знайшла, я дивилася у одного в'язального блогера про те, що існує такий режим на телефоні, як... типу професійна зйомка. У мене воно в моєму айфоні 15-му називається як кінематограф. І виявилося, що це крутий режим, який фокусується на передньому плані, тобто там на руках, на виробі, на тобі, а задній план дуже круто розмиває. Плюс ще такі кольори набагато гарніші, ніж коли ти знімаєш просто відео. Ось, я цього не знала. Айфон у мене вже скільки? Більше ніж 2 місяці. Я бачила цей режим кінематограф, але жодного разу в мене в моєму мозку не засвітилася лампочка його спробувати. А тут завдяки одному відео одного блогера я додумалася це зробити. Ось, мені дуже подобається картинка, яку я бачу, тому я буду тепер знімати на цей режим. Отже, півчетвертого, мені вже скоро бігти за донькою у садочок. Ось, тому показую, що я сьогодні зробила.
Перше, що я зробила, я дов'язала свинку до етапу голови. Ось вона така стрьомна. Стрьомна. Хвостик. Не знаю, можливо, ввечері щось на неї ще пороблю, там виб'яжу вушка, зроблю утяжку, вишивку. А як ні, то вже буду працювати, закінчувати їх завтра і післязавтра. Також сьогодні, оскільки вчора, як ви зрозуміли, я зробила нігтики, я не знаю, чи камера сфокусується, не хоче фокусуватися, але я зробила дуже файний манікюрчик в синьо-жовтих кольорах. Мені неймовірно він подобається, неймовірно вдалий вийшов. І тому сьогодні у мене було завдання номер один – це зробити, зняти усі відео в майстер-клас на акулятко. Що я, власне, і робила півдня. Півдня я дов'язувала свинку, а наступні півдня я працювала над акулятком. Зв'язала його повністю. Дивіться, яке воно миле. Дуже миле. На акулятку я зняла відео, як тут переходити від верхнього плавця до тіла. Відео вив'язування хвостика. Ось цієї частинки хвостика. Потім сам великий хвостик, як вив'язується. Тобто там буде аж 3 детальних відео. Ще хотіла зняти відео ув'язування цих плавців, але вже зупинилася. І цього відео вже не буде. Ну, я його не знімала, бо вважаю, що текстового опису буде достатньо. Вони разом, красунчики мої. Я хочу сьогодні, поки моя донька буде на танцях, дооформити повністю майстер-клас. Завтра я їм влаштую фотосесію, оброблю фотографії, і можна буде майстер-клас перекладати на українську мову і віддавати на тестування. І з наступного тижня планую працювати вже над новою іграшкою. Це також буде морська тематика, але я ще до кінця не визначилася, хто це буде. Ну, тобто десь відсотків на 75 я знаю, хто це буде, але ще все може змінитися. Ну і це, власне, все, що я встигла сьогодні зробити. Небагато. Хочу, щоб ви відчули мій біль. Ось тут має бути посмішка. Посмішка. Вишивка посмішки чорним кольором. І тут чорний колір. Блін. Ну, от чим я думала, коли це в'язала? Чому я не замінила на якусь іншу послідовність? Я не знаю. А ось тут, там, де темно-фіолетовий, це він вам на телефоні ще досить світлий. Так от, там, де темно-фіолетовий, там мають бути брови, також чорні. Це просто жесть. Так, поки що зробила ось так. Не впевнена, що я залишу це так і надалі. Можливо, заміню на рожевий колір посмішки. Але буду дивитися вже потім у готовому виробі. Це реально найдивніше моє замовлення із усіх, які я коли-небудь в'язала. Всім привітик! У нас сьогодні 18 травня і у мене сьогодні визначний день. Я нарешті знімаю свою пластину! Ура! Приїхала до лікаря, приїхала трішки раніше, ніж потрібно, тому що Київ пустий. Бо сьогодні 18 травня і всі, мабуть, заховалися. Ось, навіть в тих місцях дороги Києва, де зазвичай в будь-який день, в будь-який час доби там пробки, то сьогодні все вільно просто. Я не знаю, я не пам'ятаю такого пустого Києва. Ось. Тому у мене є ще трішки вільного часу,
хвилин 15. І я вирішила підключитися і розказати, що у мене готово, як у мене справи, тому що вчора не підключалася. Вчора цілий день працювала над іграшками, над свинками. А поки я їх закінчила, у нас відімкнули. Поки я їх закінчила, у нас вимкнули світло. Ось. Так от, я зараз буду розповідати і прикріпляти відео того, що в мене готово. Отже, в мене готові дві свинки. Вони вийшли, ну, дуже дивні, але разом із тим дуже прикольні. Я вирішила... Я ще не відправляла замовнику готовий результат. Я дуже сподіваюся, що він залишиться задоволений. Я єдине, що його не послухала, зробила по-своєму. Він хотів, щоб крила у свинок були також смугасті. Але, по-перше, це, здається, too much. Ну, ще смугасті крила сюди. Ну, це дуже буде дивніше дивного. Ось, що я зробила? Я зробила все в одному кольорі, підібрала максимально схожий колір. Ще чому я не стала робити їх смугастими? Перше, це мені доведеться в три рази більше ховати хвостиків. А по-друге, в мене потім там іде по краєчку обв'язка, і якщо... Частина крил буде зв'язана одним кольором, сонце світить, зараз одягну окуляри. Якщо частина крил буде зв'язана одним кольором, частина другим, частина третім, і обв'язка буде також третім кольором, то це буде дуже негарно. Тому я вирішила все робити одним кольором. І мені здається, вийшло досить непогано. Вчора трішки научилася із цією конюшиною на щічках, тому що я хотіла взяти менший гачок і розділити пряжу Yarnart Jeans на тоненькі ниточки і зв'язати такі малесенькі конюшинки. Але у мене найменший гачок це 1,5 мм і він все одно занадто великий для такої товщини пряжі, і ті конюшинки виходять не гарні, маленькі. Тому я зробила їх гачком 1,75, просто ниточкою джинси, вони вийшли такі об'ємненькі, ну і мені, в принципі, подобається. Сподіваюся, що замовник також залишиться задоволений. Хочу сьогодні приїду додому, хочу, якщо буде настрій, натхнення, то пофотографую, познімаю відео, відправлю замовнику, і завтра вони підуть на відправочку. Далі я зробила у фламінго, для фламінго корону. Спершу хотіла зробити із джинс, зв'язала із джинс, а потім згадала, що я колись купувала, мені колись рекомендували пряжу, я не пам'ятаю її назву, але вона була із люрексом, вона дуже така жорстка, тоненька, жорстка, і там є золотий люрекс. Якийсь це Yarnart Bright, щось таке, точно не пам'ятаю. Я перерила всі мої пряжні запаси в пошуках тієї пряжі. І потім в найпершому місці, де я дивилась, вже після того, як це все поперервало, у мене такий був бардак вчора через це. Я була дуже зла, скажімо так, через цей бардак. Потім в тому місці, де я дивилася вперше, я подивилася ще раз і знайшла там моточок цієї пряжі. І зв'язала із... цього люрекса. І воно вийшло дуже круто. По-перше, він тримає форму, і форма корони
не мнеться, тому що із джинса форму не тримає. Я вже навіть хотіла десь шукати крахмал і крахмалити його, але перев'язала на цей люрексом, і мене задовольнив результат без крахмалення. Дуже круто виглядає, так по-багатому, знаєте, наче це справжня золота корона. Також хочу відфотографувати і виставити вже нарешті на продаж цю фламінго. Також по акуляткам. По акуляткам я лінива дубця, я нічого вчора не відфотографувала, нічого не зняла. Тому сьогодні треба себе якось заставити і зробити фотосесію усім-усім іграшкам. По акуляткам я зробила... Оформила повністю англійську версію майстер-класу, практично переклала цю версію на українську. Лишилося буквально десь 3 сторіночки доперекладати, я вже вчора їх не посилила. Тому сьогодні це також таке завдання, це все перекласти, зробити фото, звести вже цей майстер-клас до пуття і віддати його на тестування. Щоб завтра вже відіслати дівчаткам, щоб вони мені почали вже тестувати іграшку. Так, все, я побігла, в мене лишилось 20 хвилин, хочу зайти ще в якийсь магазин купити м'ятну цукерочку. Щоб від мене приємно пахло м'ятою. Все, побажайте мені удачі. Я сподіваюся, що я вийду з брекетами, що це буде не боляче і що нарешті моя мрія здійсниться. Ну що, я тепер кажу чудову букву Р. Рома, Кіра, Карамболь, Трактор. Нарешті це здійснилося. Скільки я її носила? Я її носила грудень, січень, лютий, березень, квітень, половина листопада і половина травня. 6 місяців я носила ту пластину. І нарешті її зняли. І замість цього в мене тепер стоять там брекети. Знову поки що на задні зуби. Ось, а коли вони вже трішки змістяться, то тоді будуть нарешті наводитися, краса буде наводитися і з передніми зубами, і із нижніми зубами. Так що моя мрія, можна сказати, всього мого життя із підліткового періоду, коли я почала комплексувати стосовно моїх зубчиків, потроху починає здійснюватися. Потроху я починаю рухатися до рівних, гарненьких, рівненьких зубчиків. Привітик, на сьогодні неділя, 19 травня, останній день, останнє підключення цього влогу тижневого. Я запакувала свинок на відправку. Вчора відправила фотографії замовнику. Він лишився дуже задоволений, дуже щасливий, сказав, що йому все подобається. Написав мені знову про свої змагання, про те, як він хоче їх виграти. І потім написав, чи не могла б я побажати йому удачі і надіслати ще якийсь сувенір на удачу. Ось. Я, недовго думаючи, відкрила YouTube, знайшла майстер-клас на брелочок конюшинку, чотирилисник, і зв'язала йому ще такий брелочок. Сподіваюся, що він виграє свої змагання. І мої свинки йому принесуть удачу, брелочок також. І він отримає нарешті свої золоті довгожданні медалі. Ще йому тут написала побажання також удачі, побажання виграти в змаганнях. Ось,
І тому я зараз допаковую, створюю накладну і біжу на пошту. Ну а далі вже вязального контенту буде дуже мало, тому що у нас розпочалися вихідні. Ось ми поїхали на дачу, відпочивали, гулялися собаками. Я насолоджувалася природою, квіточками. Неймовірно тепла погода, наче наступило вже нарешті літо. Це Кіра зібрала таку колекцію равликів, такий дитячий садочок. Любить вона в мене дуже цих равликів. І, мабуть, через це у мене в асортименті моїх іграшок авторських є серія равликів з різними хатинками. А ще до нас завітав ось такий гість колючий, неймовірно милий їжачок, прийшов до воріт. Хотів прийти на ділянку, але собаки наші його налякали, і тому він передумав. Такі милі в нього ніжки. Дивіться на ці п'яточки. Мілаш. Просто мілаш. Також, коли я відправляла свинок, я забрала очі на 20 мм із AliExpress. Як завжди, якість відмінна. Посилання я залишу в дописі до цього відео. Очі дуже якісні, вкриті плівкою. Я завжди замовляю в одного і того самого продавця, якого можу 100% вам рекомендувати. Із в'язання я взяла з собою Кірин сарафан, і це неймовірно круто, спокійно, в своє задоволення сидіти на природі, тебе обдуває легкий вітерець, і в своє задоволення неспішно в'язати спицями сарафанчик. Просунулася небагато, сантиметрів на 5, але то нічого, колись, рано чи пізно, я цей сарафанчик все-таки закінчу. На цьому я цей влог буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші вподобайки, підписки, за ваші щирі коментарі. Мені неймовірно приємно, особливо, коли ви в Instagram потім пишете, що я дивлюся ваші влоги, і мені дуже подобається. Отже, це означає, що я роблю це все недаремно. І до наступних зустрічей!